Доброго дня, шановні батьки та діти! Ми починаємо займатися по книзі з англійської мови для 3 класу Алли Несві. Introduction – вступ. At school again – знову в школу. Перше завдання. Good morning, Miss Allison. Доброго ранку, Miss Allison. We are glad to see you. Ми раді вас бачити. Good morning, children. Доброго ранку, діти. Welcome to school again. Ласкаво просимо знову в школу. I'm glad to see you too. Я також рада вас бачити. Друге завдання. Давайте познайомимося із дітьми. Кім, Енн, Том, Алекс, Джейн, Ден. Діалог. Ден. Hello, I'm Dan and this is Ann. Привіт, я Ден, а це Ann. Ann. We are from Ukraine. What's your name? Ми з України. Як тебе звуть? Kim. Hi, I'm Kim. I'm from China. Привіт, я Kim. Я з Китаю. Dan and Ann. Nice to meet you, Kim. Раді тебе бачити, Kim. Jane. Hi, are you Tom? Привіт, ти Том? Том. Yes, I am. Так. What's your name? Як тебе звуть? Jane. My name is Jane. Мене звуть Jane. Where are you from? Звідки ти? Tom. I'm from the USA. Я із Америки. Ann. How old are you, Tom? Скільки тобі років, Tom? Tom. I'm 9. Мені 9. And you? А тобі? Ann. I'm 8. А мені 8. Do you speak Ukrainian? Ти говориш українською? Tom. No, I don't. Ні. I speak English. Я розмовляю англійською. Третє завдання. Потрібно заповнити табличку, задати питання та відповісти на них. Давайте подивимося на першу фотографію. Це в нас Ann, їй 8 років, 8, і країна, в якій вона мешкає, Ukraine. Наступне фото. Це в нас Kim. Kim у нас 9 років, 9, і країна, з якої вона прибула, China, Китай. Третя картинка – це в нас Том, йому 9 років, 9, він приїхав з Америки, the USA. Тепер задаємо питання. What is her name? Як її звуть? Her name is Ann. Продовжуємо. What is her name? Her name is Kim. What is his name? His name is Tom. How old is she? She is 8. How old is she? She is 9. How old is he? He is 9. Where is she from? She is from Ukraine. Where is she from? She is from China. Where is he from? He is from the USA. Четверте завдання, потрібно відповісти на запитання. Перше запитання. What's your name? Як тебе звуть? Відповідаємо. Наприклад, my name is Ольга. Або my name is Саша. How old are you? Скільки тобі років? Мені 9 років. I am 9. Або мені 8 років. I am 8. Третє питання. Where are you from? Звідки ти? Я з України. I am from Ukraine. Четверте. Do you speak English? Ти розмовляєш англійською? Yes, I do. Так, я розмовляю. П'яте завдання. Потрібно написати про себе. My name is Алла. Наприклад, мене звуть Алла. I am 9. Мені 9. I am from Ukraine. Я з України. I speak English. Або I speak Ukrainian. Я розмовляю українською. Другий урок. Перше завдання. A, B, C, D, E, F, G. English is for you and me. H, I, J and K, L, M. We can learn and play a game.
NOPQRST. Let's repeat the ABC. UVWXYZ. Do you know the alphabet? ABCDEFG. English is for you and me. Англійська мова для мене і для тебе. HIJ and KLM. HIJ і KLM. We can learn and play a game. Ми можемо вчитися і грати в гру. NOPQRST. Let's repeat the ABC. Давайте повторимо ABC. UVWXYZ. Do you know the alphabet? А ти знаєш абетку? Друге завдання – потрібно прочитати слова та розставити їх в алфавітному порядку. Перше слово – apple – яблуко. Друге слово – boy – хлопчик. Наступне – classroom – класна кімната. Day – день. Evening – вечір. Flower – квітка. Girl – дівчинка. House – будинок. Island – острів. Gem – варення. Letter – літера. Morning – ранок. Nine – дев'ять. Pencil – олівець. Red – червоний. School – школа. Teacher – вчитель. Word – слово. Yellow – жовтий, і zoo – зоопарк. Третє завдання – вирази. To read the text – читати текст. To write a word – написати слово. To listen to the teacher – слухати вчителя. To speak English – говорити англійською. To learn poems – вчити вірші. To ask questions – задавати питання. Четверте завдання. Діалог. Tom, what form are you in? В якому ти класі? Dan, I'm in the third form. Я в третьому класі. Tom, what do you do at the English lessons? Що ти робиш на уроках англійської мови? Dan, we listen to our teacher. Ми слухаємо нашу вчительку. We speak English and read the texts. Ми розмовляємо англійською і читаємо тексти. And we often write new words. Ми часто пишемо нові слова. Sometimes we learn poems. Іноді ми вчимо вірші. Tom, do you like your lessons? Ви любите ваші уроки? Then, yes, I do. Так. П'яте завдання потрібно доповнити речення. Our English lessons are very interesting. Наші уроки англійської мови дуже цікаві. We usually, наприклад, read the text and write new words. Ми зазвичай читаємо текст і пишемо нові слова. We speak English and listen to our teacher. Ми розмовляємо англійською і слухаємо нашу вчительку. Sometimes we learn poems. Іноді ми вчимо вірші. We can ask questions. Ми можемо задавати питання. I like English lessons. Я люблю уроки англійської. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео.